Вітаю, громадо. Просто зараз Збройні сили України заходять в Херсон. Про те, що безпосередньо зараз відбувається на фронті російсько-української війни, про події в Херсоні та й загалом, ми поговоримо традиційно зі старшим аналітиком фонду «Повернись живим», аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень Миколою Білєсковим. Вітаю вас, пане Миколо. Добрий день. Росіяни відходять, власне, з Херсону. Вже можна говорити про те, що жест доброї волі стався, чи все ж таки є підозри, що це якийсь маневр? Ні, ну ніякого маневру немає. Тобто те, що очікували, що по факту відбудеться якісь там масштабні вуличні бої, і це така пастка, куди заманюють українських військових, мені здається, вже чітко можна говорити, що цього немає. І найкращим підтвердженням цьому, в принципі, є те, що Антонівський міст зруйнований, тобто декілька його прольотів повністю впали. Відповідно, що показує, що росіяни дійсно реалізовують ті декларації, озвучені ними 9 жовтня, про те, що вони переміщають свої війська, а по факту фактично роблять організований відступ, відступають. І чітко розписалися, визнали, що утримувати надалі лінію фронту в такій конфігурації вони фактично не можуть, і визнали те, що той наш задум операції, який був фактично продемонстрований в кінці літа, він приніс свої плоди. Тому на сьогоднішній момент ми можемо говорити, що це справді по факту такий організований відступ, втеча, а не спроба якась затягнути в якийсь мішок, капкан, тому що після знищення Антонівського моста утримувати якесь угруповання і серйозно чинити спротив систематично буде практично неможливо. Єдине, звичайно, що залишається питання, можливо, якихось вибухових засобів, пристроїв, які можуть бути використані противником, тобто нанести якісь втрати, жертви. Тобто це є ризик, це прораховується, і це якби є такий елемент, фактор, але тим не менш, ми вже можемо на сьогодні говорити, що ми бачимо якби епілог російського перебування на правому березі Дніпра на Херсонщині. Буквально щойно з'явилася інформація від Міністерства оборони Росії про те, що з Херсону виведені взагалі всі військові, кожен БТР виїхав, все винесли, нічого не лишилося. З вашої точки зору, чи відповідає це дійсності? Це доволі сумнівна заява, як на мене, тому що за такий короткий час організовано вивести значне угруповання і значні як і сили, так і засоби під постійними обстрілами Збройних сил України, це мало ймовірно. Тобто все одно із часом, я думаю, ми побачимо відео, коли українські якби підрозділи, вони беруть полонених, можливо, якихось переодягнутих, але полонених тих, які забезпечували саме ар'єргардне так зване прикриття, тому що організувати це одномоментно за такий короткий час, такі значні сили переправити все неможливо. Так, скоріше за все, були виведені найбільш пріоритетні системи, наприклад, артилерійські системи, бронетехніка, це там особливо легка бронетехніка, це менш пріоритетні системи. І тому, я думаю, ми скоро побачимо так само багато відео на підтвердження того, що далеко не все було виведено, особливо бронетехніки, і це буде чимось нагадувати Харківщину. Звичайно, Росія втратила ще більше засобів через неорганізований відступ, і як наслідок намагалася цей раз робити більш організований відступ, але одномоментно зробити це дуже складно, і так само вивести одномоментно всіх, особливо тих, які забезпечували так зване ар'єргардне прикриття. Тому це чергова, як на мене, заява, яка там явно перебільшена, яка не відповідає дійсності, буде спростована і підірве довіру і далі до того, що говорить там Міністерство оборони нашого противника. Як взагалі будуть розгортатися події після того, як Збройні сили закріпляться в Херсоні? Які це можливості нам дає? Основна і головна можливість – це, звичайно, чинити вогневий вплив на глибину російських бойових порядків, тому що із правого берега Дніпра безпосередньо з Херсона відкриваються можливості кошмарити російський тил на глибину десь 80-85 кілометрів тими засобами ураження, які в нас є. Це, мабуть, головне і ключове досягнення, якщо ми говоримо із точки зору саме бойових дій, рівня бойових дій, не говоримо там про якісь стратегічні наслідки
рівні міжнародної політики. Є повідомлення, що з Херсону відведені найбільш боєздатні угруповання російської армії. Як вони можуть бути використані у найближчому майбутньому? Ну, мабуть, найбільш боєздатні – це занадто голосно сказано, тому що ми ж пам'ятаємо, що українські сили наносили вогневе ураження не лише по переправам, по найбільш вразливим точкам Російської Федерації, але і постійно чинили тиск по фронту, тобто із кінця серпня відбувались активні бойові дії на відразу трьох напрямках, тобто наші війська не давали розслаблятися росіянам, мали успіх просування на півночі, тобто їх боєздатними зараз, я думаю, назвати дуже складно, тобто так, це там низка з'єднань повітряно-десантних військ, також окремі сили 22-го армійського корпусу, 49-ї армії, 5-ї армії, але для того, щоб їх направити на якісь інші напрямки, вони мали б якийсь ефект, я думаю, зараз будуть виводити просто на перегрупування, відпочинок певний. Тому поки що якогось безпосереднього ефекту, як там вважають росіяни, заявили росіяни про посилення якихось інших напрямків за рахунок тих сил, які виявлялися, уявити дуже складно, тому що наші сили діяли ефективно не лише по російським тилам, не лише по переправам, але і постійно створювали проблеми по фронту, виснажували противника діями по фронту. Чи можливий взагалі умовний наступ українських збройних сил на лівий берег з боку Херсонщини? І... Тобто зараз фактично виникає дзеркальна ситуація, коли Херсон опиняється під вогневим контролем росіян, так виходить? Так, фактично, і це як наслідок унеможливлює такий прямий наступ в лоб, продовження наших наступальних дій на саме з цього напрямку. І, в принципі, не є секретом для обидвох сторін, що оскільки такі зусилля позбавлені будь-якого сенсу, тому що справді, якщо ми до цього ефективно обстрілювали переправи на Дніпрі російські, то тепер, якщо Україна спробує провести подібну операцію, то вона вже опиниться під російським вогневим впливом, і як наслідок будуть значні жертви. Обидві сторони розуміють, що ключ до материкової частини України, тобто Приазов'я і частин Причорномор'я, які ще контролює Росія, це Мелітополь. І тому лінію оборони ворог там створював навіть раніше, ніж, наприклад, він почав їх створювати біля Маріуполя чи там на перешийку. Тому обидві сторони стануть по Дніпру, будуть, зрозуміло, що перестрілки час від часу, артилерійські дуелі продовжаться, їх ніщо не зупине, буде обмін ударами, але основні зусилля будуть перенесені на Запорізьку область, тобто ворог там намагатиметься оборонятись, вибудовувати краще свою ешелоновану оборону, робити далі різні інженерні загородження. І навпаки, українські сили, я думаю, вже навіть план такий є розроблений, просто питання там створення відповідного угруповання для відповідних дій, але це вже питання, я думаю, наступної фактично кампанії. При цьому, оскільки, на жаль, тепер Херсон знаходиться в зоні дії всього спектру російської артилерії, то першим наказом відновленої української влади зрозуміло, що буде наказ про евакуацію населення, тому що місто буде піддаватися обстрілам, і зрозуміло, що цивільних треба максимально убезпечити. З іншого боку, звільнення Херсону – це убезпечення Миколаєва, який, на жаль, до цього був одним із основних об'єктів російських ударів практично кожного дня. Яка зараз ситуація на інших ділянках фронту, де зараз найбільш такі гарячі точки? В принципі, не є секретом, що найбільш активні зусилля по просуванню вперед ворог нас чинить на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямку і на напрямку Вугледару. І саме там він зазнає основних втрат, тобто цю статистику, яку ми бачимо щодня, тобто в середньому 650-700 російських військових знищених, це більше двох батальйонів щодня, це страшні втрати. Насправді, це наслідком є того, що ворог і далі намагається безуспішно просуватися вперед, але саме безуспішно, тому що якщо ви порівняєте, в принципі, перелік населених пунктів, які згадує Генштаб, наприклад, от в сьогоднішньому зведенні чи вчорашньому ввечері, і порівняєте те, що було там тиждень назад, це фактично воно не зазнало ніяких змін, тобто спроби ворога просуватися вперед абсолютно не мають ніякого ефекту, при цьому коштують ворогу дуже дорого, і там вилилися в низку скандалів, в першу чергу 155-ї бригадою морської піхоти, що навіть Міністерство оборони Росії повинно було втручатися і робити там якісь заяви, але показово, що ці заяви Міністерства оборони
там була названа така цифра, що за 10 днів вони просунулись аж на 5 кілометрів. В середньому це 500 метрів на день, це точно не є темпи успішного наступу, тобто можете їх порівняти з тими темпами, які мали ми там на Харківщині і, наприклад, маємо зараз на Херсонщині. Тому це такі безуспішні дії, які мають наслідком значні російські втрати. З іншого боку, ми продовжуємо тиснути противника на Луганщині, але теж ситуація така, що, в принципі, перелік населених пунктів, які згадує Генштаб, він плюс-мінус однаковий, тобто ми десь знаходимося 13-14 кілометрів від Сватового на північний захід. І так само бої йдуть за ту ж саму трасу Р-66 з перемінним успіхом. Тобто ми тиснемо ворога, ворог постійно кидає резерви, кидає цих нещодавно мобілізованих, намагається таким чином живою силою, масою зупинити наше просування. І це такі важкі зустрічні бої, але ми тиснемо противника, ми наносимо ураження по тилам постійно, тобто ускладнюємо маневр силами, маневр резервами, саме на цьому напрямку відповідно. Ми можемо зараз якось спрогнозувати на широку перспективу, тому що починається зима, тобто відповідно буде якась пауза, як буде далі розгортатися український контрнаступ, тобто умовно які напрямки для нас є оптимальними? Це, мабуть, найневдячніша справа прогнозувати, як ми бачимо, бойові дії. Тобто, коли ворог наступав, прогнозувати бойові дії було легше в цьому плані, як не дивно, як не парадоксально. Тобто, ми розуміли, де є основні його точки прикладення зусиль. З українськими діями все важче, тому що ми пам'ятаємо, як було ворога введено в оману щодо напрямку удару, ну і широку громадськість теж введено в оману. Але тим не менш, це означає, що дуже важко прогнозувати бойові дії. Відповідно, тобто напрямків наступних ударів стає дещо менше. Перспективним є напрямок удару на Мелітополь чи Бердянськ, але я не думаю, що він відбудеться відразу. Це вже, мабуть, кампанія 23-го року. А так ми, я думаю, продовжимо тиснути на стику Харківської, Луганської, Донецької областей. Бороться за трасу Р-66, яка з'єднує Сватове і Кремінну, і далі будемо виснажувати противника в обороні на Донеччині, фактично. І наше головне завдання, якщо ми говоримо саме про зиму, тому що зима насправді теж буває різна. Одна справа – це зима там з температурою порядка 0 градусів, і це ускладнює маневр поза основними дорогами. Інша справа – це там мінус 15, хоча в наших умовах це мало ймовірно зараз. І це відкриває можливості для маневру якби більш широко, але ускладнює загалом бойових дій. Але наше головне завдання на зиму, насправді, і наше, і російське, це просто пройти цю зиму з мінімальними втратами, максимально зберегти мораль, максимально зберегти бойовий дух, тобто провести війська через зиму. Це теж дуже, насправді, складне завдання з точки зору забезпечення, логістики і дуже важливе. Тобто боротьба за бойовий дух в процесі проходження зими – це, мабуть, скажімо, головніше завдання. І так само, мабуть, не погодні умови будуть чинити основний вплив на бойові дії там найближчий час, а те, що все-таки і ми, і наш ворог пройшов дуже серйозну таку кампанію 22-го року, дуже виснажливу кампанію, і як ми, так і наш ворог, він намагатиметься перегрупуватися, максимально там підготувати якісь резерви, підготувати оборону, як ми бачимо, з боку російських військ, відповідно. Тому це, мабуть, буде наслідком того, що якихось таких масштабних наступальних дій не буде як з одного, так і з іншого боку. Але це не забороняє, наприклад, українській стороні постійно наносити ураження по пріоритетним цілям в тилу, які будуть бити по боєздатності, будуть бити по боєготовності, по моралі, відповідно. І таких цілей стане ще більше для знищення. Це ж та ж сама, там, наприклад, склади з продуктами харчування, з одягом, які можна теж знищувати з допомогою систем Хаймарс, які дуже впливатимуть на боєздатність, на бойовий дух, і таким чином ускладнять для Росії завдання пройти цю зиму з точки зору забезпечення тих військ, які знаходяться на передньому краї. Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас час. Глядачам нагадаю, що під цим відео є посилання на україномовний телеграм пана Миколи, а також посилання на його англомовний твіттер. Закликаємо вас підписуватися. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, лишайте коменти.
Дякую.